Сьогодні у нас закриття програми «Молодь і влада». Учасники протягом місяця мали можливість походити на тренінгові заняття, поспілкуватися з депутатами різних рівнів, поспілкуватися з представниками органів місцевого самоврядування, з спеціалістами, начальниками, заступниками міського голови, з міським головою спілкувалися. Також учасники мали можливість походити, подивитися на різні екскурсії. Програма «Молодь і влада» має успіх на існування. Так як молодь починає цікавитись політикою, аби потім боротися за свободу, незалежність та майбутнє України. Наскільки я знаю, учасникам сподобалась програма, вони дізнались багато нового для себе, дізналися, як можна вирішити ту чи іншу свою проблему, до кого можна звернутися. І навіть ті, хто не планував працювати в майбутньому органах місцевого самоврядування, задумалися над цією професією і планують в майбутньому пов'язати з цим своє життя. Організатори молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, управління молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Після вручення сертифікатів підлітки поділилися своїми враженнями від програми та представили свої політичні проєкти. Учасники засмучені, що програма так швидко закінчилася. Вони б з радістю продовжили навчання, аби з кожним разом удосконалювати свої знання. Взагалі це дуже дивовижна, крута програма. Для мене вона дала зрозуміти, що я саме хочу робити в майбутньому. І тепер я впевнено кажу собі, що після закінчення коледжу і вищої освіти я хочу дуже пов'язати своє життя зі владою. Ну, мені дуже сподобалася структура, як обирають саме керівників, депутатів, що це, в які етапи це проходить. Так як мені 18 років і мені скоро потрібно буде йти на вибори, то це було дуже таким цікавим. Завдяки таким програмам молодь саморозвивається та має змогу отримувати цінні знання, які сприятимуть успішному будівництву свого майбутнього. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.